Всім привіт! Ви на каналі Як там? З вами Лана і Ліда. Сьогодні розповімо про те, як записатися на медогляд в Канаді. Якщо цікаво, залишайтеся з нами. Отож, коли ви перебуваєте в Канаді, в аеропорту на кордоні вам дадуть ваш work permit і так само вам дадуть таку пам'ятку з контактами і з номерами телефонів акредитованих і ліцензованих лікарів, в яких можна буде пройти, власне, цей медогляд по прибуттю в Канаду. На медогляд людям дається, якщо я пам'ятаю правильно, 3 місяці, так, 90 днів. Якщо ви загубите той папірець з іменами і контактами лікарів, то нема страшної біди, тому що ми для вас підготували суперкласний вебсайт, де є ця вся інформація. Неважливо, в який куточок Канади ви перебуваєте, і в яку провінцію, і в яке місто, цей сайт працює по всій території країни. Вам достатньо буде ввести, там просто перелік різних країн, тому що то взагалі всі лікарі на тому сайті зібрані, які ліцензовані урядом Канади проводити цей медогляд. Ви вибираєте країну Канада, якщо ви вже в Канаді. Ви обираєте провінцію чи територію, де ви поселяєтеся. І по всій провінції вам виб'є довгий-довгий список лікарів. Там буде адреса місто, де цей лікар приймає, адреса її чи його офісу. І також дуже класно є список мов, якими ці лікарі спілкуються. Ще такий лайфхак, якщо ви знаєте, ви натискаєте Ctrl-F і, наприклад, вводите Ukrainian. Вам потрібно знайти лікаря, який спілкується українською мовою. В Онтаріо ми попробували і буквально знайшли 3 лікарів, які спілкуються українською, купу лікарів, які спілкуються англійською, французькою і різними-різними мовами, якими ви хочете, такими з вами будуть говорити. Тому вже за номером телефону ви робите appointment до того лікаря і приходите на медогляд. Так. Я тут тепер поділюся, знову ж таки, особистим досвідом, так як я вже згадала в іншому відео, що мої близькі друзі приїхали в Канаду, і ми йшли з ними на медогляд. Обрали ми офіс такий, що я просто знала, що в тому офісі є ще й крім того лікаря, який ліцензований, є місце, де можна зробити рентген, бо вас обов'язково пошлють на рентген, і аналіз крові. Тому якщо буде можливість обрати такий офіс, то це би було дуже зручно, бо ви би в одному місці, одним махом, як то кажуть, все пройшли, все зробили. Отже, ми обрали лікаря. По телефону назначити зустріч ми не могли. Там треба було зареєструватися на вебсайт і назначити зустріч онлайн. Нам дали зустріч буквально через, може, 4 дні. Прибули ми на ту зустріч. Все було досить швидко. З собою треба мати, як завжди, перші кілька тижнів в Канаді, ваш паспорт, ваш дозвіл на роботу. Будуть ваші основні документи, які ви мусите з собою брати всюди. Ще в них запитали ліз або доказ адреси. Я думаю, що їм не так треба доказу, як просто адресу, але так як в них вже був договір про оренду, то вони його показали і адресу записали. Їм зробили фотографію і провели до лікаря. З лікарем все відбувалося буквально 5-7 хвилин, лікар запитав загальні запитання, і так як це він так як сказав він, з українською програмою все спрощено, нам не треба багато з вами говорити. Я вам даю направлення на рентген, направлення на аналіз крові. Що я взнала в дівчат на фронтдеску, які там працюють, що рентген проходять всі віком з 11 років. Угу. Тобто, якщо ви маєте дитину до 11 років, їм рентгену не потрібно, з 11 рентген. А аналіз крові дітям потрібно? З 15 років. Oh. Тобто, якщо дитина до 15 років, то крові аналіз не потрібно. Отже, цей лікар, всюди питайте щодо цін, наголошуйте, що чи у вас є знижка, бо ми по програмі з України. Тому що в цього лікаря знижка була, за дорослого ми заплатили $150, за дитину 100. Я розумію, що все одно суми великі, але просто я чула, як приходили інші люди, то там були ціни 250, 280. Oh, wow. Так, я просто не впевнена,
з яких вони знову ж таки були країн, бо вони виглядали як з різних країн, ті двоє людей. Тобто, напевно, щодо кожної країни є якісь різні розцінки. Зразу ж з тими направленнями ми пішли на рентген. Рентген коштує в тому місці, це X-Ray and Associates. Я так собі уявляю, що приблизно у всіх місцях плюс-мінус однаково ціна за рентген. Цей рентген коштує $75, але так як вони з України знову ж таки, то їм зробили рентген по $35. Класно. Що дуже гарна знижка. Тобто це вони спочатку оплачують повністю суму десь приблизно $150-$200, в лікаря. А за рентген і за аналіз крові окремо. То вже безпосередньо сума в тих місцях набігає. Сума набігає. Можливо, якщо в офісі лікаря є медсестра, яка бере кров, то ви за все там платите. Ну, в нас було три різні місця. Угу. Тобто, якщо з дорослого, то ми можемо порахувати 150 за медогляд, 35 за рентген, угу. І аналіз крові коштував $20. Аналіз крові дуже простенький, ви не мусите перед тим голодувати, бо вони перевіряють тільки три речі. Це ВІЛ-СНІД, це сифіліс і туберкульоз. Тобто ваш рівень цукру в крові чи вітаміну D їх не цікавить. Тобто такі ціни, все пройшло досить швидко, там трошки в черзі почекали. І головне тепер, бо в нас було дуже багато запитань, у вашому work permit'і внизу буде писати таке обмеження, що поки ви не пройдете медогляд, ви не маєте mm-hmm. працювати права з літніми людьми, з дітьми, які там ще були обмеження? Секс-індустрії. Так. І, ну, того і на СНІТ-ВІЛ беруть аналіз. Так. І, тобто, багато-багато ви прочитаєте той список. І багато нас питало людей, і ми ніяк не могли довідатися, як же ж той, ту заборону знімають. Отже, як ви здали всі аналізи, ті аналізи приходять до лікаря вашого, у ваш файл, угу. І він тоді пише звіт і посилає все в уряд Канади. І це приблизно це займає 10 днів вся процедура. Після медогляду. Після медогляду. Угу. І після 10 днів, ну, плюс-мінус, дайте 2 тижні, наприклад, якщо там якісь були вихідні, вже вважається, що тої заборони у вас нема. Лікар, але ніякий папір людям не дадуть, ніякий підтвердження. Папір, ніхто дзвонити не буде. Якщо вам не дзвонять, це добре. Бо він сказав, що ми вам подзвонимо тільки в випадку проблеми. А це правда, так. Тут так є. Тільки якщо з документами щось незрозуміло, якщо, може, якийсь аналіз не такий, то тоді можуть телефонувати. Якщо все добре, вони все туди завантажують, угу. І 10-14 днів, і ви можете бути спокійні, що у вас вже того рестрикшену немає. І вам видадуть папір про медогляд з вашою фотографією, то чисто такий папір, як нам видавали. Коли як ми в Україні проходили. Ми в Україні проходили такий самий медогляд на Express Entry, але це було набагато дорожче, наскільки я пам'ятаю. Ой, дуже. В мене ще є той папір. Дивися, якби ти казала, що то такий самий, я би показала людям я у відео. Я і сама, так, я і сама забула. Може, ми в кінці вам в цей... Ми сфотографуємо і поставимо тут на екрані, так, як той папір той виглядає з фотографії. Так що... Таким на сьогодні відео коротеньке, інформативне, щоб ви собі зорієнтувалися, як той медогляд виглядає. І нічого там боятися не треба. Так. Єдине, що трохи він... вартісний, але всюди кажіть, що ви з України і просіть знижку, і вам обов'язково дадуть і допоможуть. Так, так що все, гарного вам медогляду і до наступних зустрічей. Полайкайте нас, будь ласка, і напишіть нам якісь коментарі. Так, па-бай. Па-бай.